Талонна система знову в дії. З початком навчального року, тобто з 1 вересня, прилуцькі школярі знову користуються пільговим проїздом у міському громадському транспорті. Хочу наголосити, що в більшості випадків талони через заклади освіти отримують ті учні, ті діти, які живуть на відстані від наших шкіл. Це приблизно десь в районі 1500 школярів. Рішенням виконавчого комітету ще на початку цього року, десь березень місяць, було затверджено ліміти на кожну школу щодо кількості школярів, яким будуть надаватися талони. Система видачі талонів і їх використання дітям добре відома, адже вона залишилася незмінною з минулого року. Тобто кожен учень, який проживає далеко від навчального закладу, отримує по 2 талони на один навчальний день, аби дістатися до школи і у зворотному напрямку. Щоб доїхати до необхідної зупинки, дитина пред'являє водієві або ж кондуктору свій талон і оплачує за проїзд 3 гривні. У разі відсутності талону мусить сплатити повну вартість проїзду, а це 5 гривень. Заступник міського голови Олександр Сивенко надає пояснення стосовно того, чи може учень використовувати талони в позаурочний час чи у вихідні дні. Діти можуть використовувати талони, їдучи в гуртки, їдучи до бабусь, їдучи в центр міста, але потім по завершенні кількості талонів, талони вдається по 2 на кожен робочий або навчальний день. Тобто вони використають ці талони за тиждень, потім 3 тижні до кінця місяця будуть їздити за кошти батьків, тому що талони вони вже використали. Це теж надаються такі роз'яснення. Можна використовувати талони в вихідні дні, але їх просто до кінця місяця не хватить. Поки що талонна система діє без змін, а от уповноважена особа по їх виготовленню змінилася. Якщо раніше це був обов'язок одного перевізника, то зараз цим питанням займаються всі по черзі. Уповноважена особа від перевізників на початку серпня місяця, якраз такий самий піковий час, відмовилась відповідати за виготовлення талонів. У зв'язку з цим рішенням виконкому було затверджено графік виготовлення талонів помісячний до кінця 2019 року. За кожним місяцем закріплений перевізник в залежності від маршруту, який він обслуговує. Таких скарг, зауважень до цього механізму виготовлення талонів у перевізників немає. Імовірно, що незабаром на прилучан чекають і деякі нововведення, зокрема у способі оплати за проїзд. До кінця цього року, якраз до завершення розробки нової схеми міських маршрутів Харківським університетом, повинні бути напрацювання щодо переходу міста Прилуки, як багатьох міст України, до електронного квитка, або, як це говорять, ще безготівкового розрахунку за користування послугами транспорту. Як результат, зараз ми працюємо. До того часу міський громадський транспорт працюватиме у звичному режимі.